Естонських гостей ознайомили з соціально-економічною ситуацією в місті, продемонструвавши відеопрезентацію про обласний центр та індустріальний парк Суми. Особливу увагу гостей звернули на вагомий науковий потенціал регіону, адже в Сумах розташовані провідні виші України. Всі три університети, вони дуже активізувалися по міжнародному співробітництву з іншими університетами. Представники міської влади наголошують, Суми вже мають спільні з містами Естонії проєкти, у рамках яких проводяться комунікаційні та просвітницькі заходи і навчальні поїздки з метою обміну досвідом. З 2020 року місто Суми в місті з урядом міста Пайде, Естонія, бере участь в грантовому проєкті та управління відходами на основі замкненого циклу. Надзвичайний та повноважний посол Естонії в Україні Каймо Кууск говорить про можливу гуманітарну допомогу у боротьбі проти ковіду. Говорили, що ковід самий такий акутний, акутна проблема. Получив кілька тижнів назад Сталіна, що нам слишком багато цих комбинезонов и каких-то масках, и там в складах так полные, что надо как-то отдать куда-то. Так что мы напишем на вас письмо по вот этому вопросу, с ним приедем. Сторони відзначили давні дружні відносини Естонії та України і обговорили можливість реалізації низки спільних проєктів сумською громадою. За матеріалами Сумської міськради Діана Писенка, АТВ.